Підсумуємо події за тиждень, що минає. В ефірі програма «Чернівці тиждень» далі про найважливіше та найцікавіше. Кількагодинне обговорення, галас та блокування дверей. Депутатам Чернівецької міської ради так і не вдалося налагодити діалог із мером Олексієм Каспруком щодо затвердження складу виконавчого комітету. Як проходила в четвер сесія міськради, розповість Олександр Докіїн. Головне питання сьогоднішньої сесії міської ради – склад виконкому. Мер наполягав на негайному прийнятті цього рішення, незважаючи на численні зауваження депутатів. Наталія Якимчук, як голова бюджетної комісії, запропонувала зняти питання на довивчення. Немає секретаря, не затверджений регламент, про що вже знаю. Тобто юридичних таких моментів справді було багато. І комісія на той момент, лише познайомившись візуально і в такій невеличкій співбесіді, познайомившись з кандидатами, прийняла рішення про те, що таке рішення, проєкт рішення має бути допрацьований. Зауваження до проєкту рішення про склад виконкому було і в депутата від фракції «Самопоміч». Аліна Олевич попросила мера перенести питання через порушення закону. Проєкт рішення про персональний склад виконавчого комітету був опублікований 20-го числа. Відповідно, 20 днів. Проєкт рішення за 20 днів до розгляду він не був опублікований. Депутати прислухалися до колег і проголосували, аби питання довивчили і розглянули на наступній сесії. Але такий розклад Олексія Каспрука не влаштував. Заручившись активністю своїх прихильників у залі, спробував протягти зручних для нього кандидатів до виконкому. Серед них і помічник нардепа від Народного фронту Максима Бурбака Олег Стесевич. Я дійсно був в різних партіях, був і в комуністичній партії Радянського Союзу. Депутати не підтримали жодного кандидата до виконкому. Адже стояли на своєму – довивчити питання і зважено прийняти рішення щодо кожного з них. Давайте знайдемо ті точки дотику, щоб підтримали виконавчий комітет і навіть і цю людину молоду, більшість депутатського корпусу. Ну ви ж нас не хочете почути. Після однієї з перерв мер вийшов із зали. Депутатам цього зробити не вдалося. Прихильники мера заблокували вихід і нікого не впускали, а фракцію «Батьківщина» навпаки до залу не впустили, переконують депутати. Вони звернулися до правоохоронних органів із заявою про тиск з боку присутніх у сесійній залі. До раду зайшли люди, які заважали працювати, які з шумом, з гамом почали шкодити, скажімо так, прийняттю наших рішень. Ми прийняли рішення, значить так, не приймати участь у голосуванні. Вийшли на перерву. Після перерви зала була заблокована. Один з тих, хто блокував раду, заперечив такий факт. І ми не блокували для входу, ми блокували для виходу. Після того, як депутати все ж переконали Олексія Каспрука перенести питання для ретельного вивчення складу виконкому, блокувальники покинули зал. Більше 20 питань порядку денного розглянули. Сесію вирішили продовжити у вівторок. Олександр Докіян, Сергій Грубляк, Максим Демко, Андрій Дротюк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь. На сесії депутати повинні були розглянути ще одне важливе питання – прийняття регламенту Чернівецької міськради. Наталка Гатеш розповість, чи прийняли народні обранці нові правила гри. Ще наприкінці минулого року депутати створили робочу групу, яка працювала над розробкою нового регламенту роботи Чернівецької міської ради. І вже анонсувалося, що у документі прописано – народні обранці прийматимуть одне з трьох рішень – ухвалити, відмовити або ж відправити на доопрацювання. Регламент був опублікований на сайті міської ради 25 грудня, однак до нього були внесені певні поправки. Останній варіант цього проекту був оприлюднений 27 січня, але й до третьої редакції у народних обранців є запитання. Від нашої фракції є чимало зауважень до регламенту, але пропозиція наступна. Я прошу її розглянути. Давайте ми сьогодні приймемо цей регламент, внесши туди серйозні такі поправки, які принципові, а потім вже будемо вносити на чергову сесію зміни до затвердженого регламенту. Мова йшла про 12 аркушів, 52 статті такого переліку. Тобто досить великий об'єм був включений. Якщо сьогодні розпочати, а потім трошечки ще доопрацьовувати чи вівторок, чи в інший день, знову появляться якісь інші варіанти, і ми зіб'ємо баланс знов основного тексту. А оскільки не всі депутати мали змогу ознайомитися з третьою редакцією регламенту та запропонувати свої поправки до нього, розгляд цього питання перенесли на наступне пленарне засідання. Робота була кропіткою, і тому є велике прохання, щоб до сьогодні чи максимум до завтра всі правки, коригування, які вносилися, всі зауваження, будьте ласкаві, в письмовому вигляді занесіть в юридичне управління міської ради. Вже наступного вівторка відбудеться 7-е пленарне засідання Чернівецької міської ради, тоді ж і розглянуть питання регламенту та положення про комісії. Наталія Гатеш, Андрій Доротюк, Роман Пилатик, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Несподіване злиття вишів. Як сніг на голову з'явилася новина про те, що БДФУ приєднують до чину імені Юрія Федьковича. Таке рішення ухвалив Кабмін. Як до цього ставляться студенти та викладачі навчального закладу, що планують реорганізовувати, розповість Наталка Гатеш. Поки це ще Буковинський державний фінансово-економічний університет, однак вже незабаром на цій будівлі може з'явитись зовсім інша назва, зовсім іншого вишу. Ніхто не попередив та навіть ніхто думки не спитав, обурюються студенти Буковинського державного фінансово-економічного університету. А про те, що їхній виш приєднують до чину імені Юрія Федьковича і що є таке розпорядження Кабміну, дізналися з інтернету. З'явилося повідомлення про реорганізацію нашого університету і відповідно одразу щинилася, можна сказати, навіть паніка. Біля сотні студентів вчора ввечері написали, що чи справді це правда, чому нас не запитали? Це було найголовніше питання, чому не запитали студентів? І попри карантин студенти скооперувалися та прийшли до своєї альма-матер, вони не знають, як бути далі, адже вступали у БДФУ, а диплом отримують Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Ми поступали з думкою про те, що ми поступаємо саме в фінансово-економічний університет, і якби ми хотіли поступати, вибачте мене, в ЧНУ, ми б туди поступали. Обурені, здивовані і в такому трохи шоці. Батьки ледь стримують гнів. Як півроку діти провчилися, да? І зараз, якби ми дійсно хотіли поступати в ЧНУ, ми б туди поступили. На що це робити? Це є самостійна організація, самостійний університет. Що це? Комусь не вистачає дітей? Най собі набирають. Попри шок, студенти обговорюють свої подальші дії, переконують, без боротьби свій виш не віддадуть. Готові йти на радикальні дії. Ми не якийсь придаток, не якийсь будівлі, ми люди, які безпосередньо творимо цей вуз, ми творимо освітню систему, це ми студенти, і студентство, і колектив. Ми будемо боротись, ніхто не сказав, що ми просто так перейдемо одразу ж. Вже не один студент висловив готовність вийти на страйк, бойкотувати дане рішення. Також, коли про це дізналися колеги з інших навчальних закладів, навіть з інших міст, вони сказали, що у будь-який момент готові приїхати і підтримати нас. Не лише для студентів злиття з іншим вишем стало несподіванкою. Викладачів Кабмін також поставив перед фактом. Хто думає про наших працівників університету, які теж не знати, чи вони будуть працювати, наприклад, через місяць? Хто думає про те, що 300 чоловік залишає їхніх сімей, їхніх дітей, залишається без майбутнього? Напевно, теж ніхто не думає. Нещодавно БДФУ акредитували. Комісія, яка перевіряла виш, не мала жодних претензій до його роботи, переконує ректор Володимир Прядко. І додає, те, що нині відбувається, є рейдерським захопленням приміщень Чернівецьким національним університетом. Їм не потрібні ні ми, ні я, ні наші студенти. Їм потрібне єдине – наше приміщення. Тому що там студентів мало. Вони не змогли набрати стільки, скільки набрали ми. А посприяв цьому злиттю, на думку Володимира Прядка, сам прем'єр-міністр. Це зробив наш земляк, ви знаєте, хто Яценюк підписав. Да? Що він підписав, передавати нас в університет, ви теж розумієте. Ну, кажуть, що вже в нього агонія. І під час цих останніх вздохів він хоче зробити щось гарне для національного університету. Під час загальних зборів студенти та викладачі проголосували проти переходу на навчання до ЧНУ. Окрім того, вони зібрали підписи проти об'єднання вишів. Водночас в університеті імені Юрія Федьковича кажуть, цьому приєднанню здивовані не менше. Чи це буде для університету добре, чи це буде погано? Ну, розумієте, в короткій перспективі це буде складно, бо бачите, яка реакція колег і так далі. Це додаткова головна біль, скажімо так. Але якщо говорити про далеку перспективу, ну то у всьому світі університети укрупнюються. Зараз є тільки розпорядження Кабінету міністрів. Має бути наказ міністерства. У цьому наказі міністерства має бути це прописано, сценарій, там порядок і так далі. Ну, почекаємо. А поки у ЧНУ чекають наказу, студенти та викладачі Буковинського державного фінансово-економічного університету вже у понеділок вийдуть на страйк. Наталя Гаташ, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. В обласному театрі «Ляльок» бунт. Показ дитячої вистави став причиною бурхливих суперечок у колективі. У чому причина непорозумінь та хто вирішив покинути театр назавжди, розповість Ірина Шевчук. Скандал виник через показ дитячої вистави приватній особі, котрий запланували на 31 січня у розважальному центрі. Серед тих, кому така ідея не до вподоби, головний режисер театру. Днями він оприлюднив звернення до громадськості, в якому вказав, що не згодний з адміністрацією закладу, оскільки державний театр не повинен обслуговувати дітей із заможніх родин в індивідуальному порядку. Я
покладав всі сили свого життя і творчості на те, щоб цей театр хоча б інколи, хоча б на чуть-чуть ставав театром, а не тільки комунальним підприємством з обслуговування і обслуговування і обслуговування. Натомість адміністрації театру не розуміють, чому творчий колектив обурюється, адже такий виїзний виступ як-не-як додаткові кошти. Нас були на зборах в тому році начальник управління культури Віра Микитівна Китайгородська. Що вона сказала? У вас є багато по статуту повноважень, чим ви повинні займатися. Розвивайте діяльність, відкривайте гуртки, запрошуйте діток. Шийте карнавальні костюми, заробляйте кошти. Директор театру ж зі свого боку наголошує на правомірності таких виступів. Адже закон України про театр і театральну справу їх передбачає. На основі договорів з юридичними та фізичними особами, для їх публічного виконання чи публічного показу. Однак, як з'ясувалося, показ вистави приватній особі став останньою краплею у конфлікті, який давно назрівав. Творчий колектив театру обурений тим, що працювати доводиться у невідповідних умовах. По-перше, це холод, а на сцені за нульової температури 10 градусів тепла. По-друге, репетиційна зала зайнята під складське приміщення, там стоять декорації, ми не можемо і не маємо змоги провести репетиції. Крім того, актори театру зіштовхуються з подекуди жахливими умовами і під час самих виступів поза театром. Ну вибачте, я акторка, працюю давно, я переодягаюся і дітки забігають, батьки дивляться, бо там немає де переодягнутися. Граємо виставу, там шумить витяжка, там шумлять ескалатори, там радіо грає. Я була свідком, вибачте, коли я виходжу на сцену, на сцені стоїть смітник, картонна коробка і, вибачте, напльо. Ну що, мені стати помити чи як? Ну я мушу там грати. На думку акторів, за такі нюанси повинна відповідати адміністрація театру, коли домовляється про виступи. Давайте будемо відбирати майданчики за тим, можна там чи не можна. А тим часом виснажений принизливими умовами та боротьбою з адміністрацією театру головний режисер Іван Бутняк вирішив звільнитися. В подібній творчій атмосфері, робочій, я не можу продовжувати свій творчий шлях. Зрештою, лялькову виставу у розважальному закладі таки покажуть. Щоправда, вже без головного режисера Івана Бутняка. Ірина Шевчук, Микола Остафій, Чернівецький промінь. Буковина й далі грипує. Епідеміологічна ситуація в області залишається нестабільною. Вірус свинячого грипу виявили в 3 дітей, найменший – 1.5 року. Тим часом фахівці підтвердили смерть 9 буковинців від ускладнень через інфікування цим вірусом. Тему продовжить Ірина Шевчук. Тільки за 28 січня в стаціонари лікувально-профілактичних закладів нашої області поступило 128 хворих з ГРВІ, пневмоніями, грипом. З них цієї кількості 50 пацієнтів саме з пневмоніями, серед них 6 дітей. Станом на сьогодні в реанімаційних відділеннях знаходиться тільки одна вагітна жінка – це в реанімації обласної клінічної лікарні. Така сумна статистика нині в Чернівецькій області. Фахівці розповідають, показник захворюваності тримається на піковому рівні у всіх районах, за винятком одного. Цей тиждень перевищення епідемічних порогів більше, як в 1.5 рази, тобто більше, як на 50%, спостерігається в 9 районах області. Не перевищується епідемічний поріг тільки в Хотинському районі. Санепідеміологи попереджають, по області продовжує гуляти вірус свинячого грипу, зокрема його штам H1N1. Він викликає важкі ускладнення, у тому числі і пневмонію. У нас вже є випадки виділення H1N1 у 3 дітей. Серед них навіть є дитина 1 рік 6 місяців. Тим часом кількість померлих на Буковині через свинячий грип збільшилась. Ще на початку тижня фахівці підтвердили смерть 5 буковинців через вірус H1N1. Так його знайшли в подружжі з Сокирянщини, котра померла минулого тижня, залишивши сиротами 3 дітей. Вірусологічно підтверджено штам H1N1 у 9 померлих. У 4 випадках дослідження ще тривають. Попри те, що рівень захворюваності серед буковинців залишається високим, фахівці відзначили – обмежувальні заходи дають результати. Захворілих дітей стало менше, і це, безумовно, є наслідком обмежувальних заходів, які запроваджувались на територіях Чернівецької області. А тому карантин у буковинських школах продовжать ще на тиждень. Однак такі обмежувальні заходи не стосуються
стосуються дитячих садків лише в окремих випадках. Вірус грипу циркулює. І за умови спілкування з хворими, так, і надалі, і на найближчий час існуватиме небезпека поширення серед інших ГРВІ грипу і грипу, обумовленого штамом AH1N1. Епідеміологи закликають буковинців бути обачними. Якщо виявили у себе симптоми захворювання на ГРВІ чи грип, потрібно залишатися вдома та викликати лікаря. І в жодному разі не займатися самолікуванням. Ірина Шевчук, Микола Остафі, Чернівецький промінь. Третій раунд додаткової імунізації дітей від поліоміеліту можуть продовжити. Через карантин у школах декілька тисяч чернівецьких учнів поки не провакциновані. Хтось ще не встиг, а хтось відмовляється це робити принципово. Про медичне середньовіччя в Україні і міфи, які існують довкола цих щеплень. Дивіться далі. Вакцинувати чи не вакцинувати від поліоміеліту своїх дітей? Таким питанням задаються деякі буковинські батьки. Щоправда, у лікарів відповідь однозначна. Інакшого способу профілактики цього захворювання немає. Декілька є хвороб, в принципі, невиліковних у 21 сторіччі. Це сказ, правець і поліоміеліт. Чернівчанка Юлія прийшла до дитячої поліклініки з дворічною донькою Варварою. Це вже наше третє щеплення проти поліо. Все пройшло нормально, тому я не боюся. Хто боїться, це справа кожної сім'ї. Ми не боїмося, да? Варвара трохи не в настрої, але процедура не тривала. Годинку не їсти? Все. Під час третього етапу додаткової вакцинації імунізують як тих, хто пройшов два попередні раунди, так і тих, хто не робив щеплення. Впродовж 5 днів у нас щеплено 5 тисяч дітей. Звичайно, цільова група більше 23 тисяч дітей від 2 місяців до 10 років. Чернівецьких школярів від 6 до 10 років через карантин масово не вакцинують, але за бажанням дітей можна привезти до поліклініки самостійно. Наталія Іванівна прийшла до кабінету щеплень з 5-річною онучкою Соломією. Потрібно всім, значить це потрібно всім, значить лікарі знають краще. Це всім діткам роблять, і вона мусить це зробити, щоб бути здоровою, так? Однак у соцмережах не всі чернівчани поділяють цю думку. Кто делает прививки во время эпидемии? Ведь после прививки иммунитет ослабевает. Вот и я об этом подумала. Какие сейчас могут быть прививки? Щеплення иммунитет стимулює, будь-яке. Чи то щеплення проти грипу, чи то щеплення проти поліоміеліту, проти будь-чого. Воно імунітет напружує, але воно не ослаблює. До того ж, хворим дітям такі щеплення не роблять, розповідають медики. Якщо на момент проведення щеплення проти поліоміеліту, а будь-якого іншого щеплення, дитина здорова, то протипоказів до проведення щеплення немає. Карантин по грипу кожна освічена і свідома людина повинна використати на те, щоб прищепити свою дитину від поліоміеліту. Отже, насправді дитина нікуди не ходить, так? Тобто ми говоримо про те, що дитина дома. Французьку вакцину, яку Міністерство охорони здоров'я закупило восени минулого року, зберігають охолодженою. Ми достаємо вакцинку, так, з холодильника. Перевіряємо зразу індикатор, щоб він не був темніший оцього. Все, сроки пригодності до першого. Відкриваємо і вже дитинки капаємо. Відкритий флакончик на 10 доз треба використати впродовж 6 годин. Але, зважаючи на наплив дітей, він закінчується раніше, пояснюють лікарі. Це жива вакцина, яка містить три специфічних типи штаму поліовірусу. Попадаючи в організм, так, простими словами, викликає виробітку антитіл і взагалі там цілий, ну, відверто кажучи, дуже складний процес, там і буферні системи, білкові фракції імунітету, і він викликає цей імунітет без хвороби. Головне завдання триетапної вакцинації дітей – припинити циркуляцію поліовірусу в Україні. Ми повинні в короткий термін щепити максимальну кількість дітей, тобто не менше 95%, для того, щоб досягнути і створити колективний імунітет. І додають, після вакцинації дітей не потрібно ізолювати від нещеплених, і вони можуть далі ходити в садочок або до школи. Лікарі вважають побоювання людей щодо щеплень проявом медичного середньовіччя в Україні. Адже в країнах ЄС імунізацію проти поліоміеліту роблять масово. Я є лікар, в мене може бути тільки фахова думка. Так от, моя фахова думка така, що щепитися треба обов'язково. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь. Молодий чернівчанин потребує допомоги у боротьбі з пухлиною мозку. Допомогти Олексію Гайдуту зголосилися сотні чернівчан і десятки закладів міста. Як долучитися до допомоги, знає Юлія Задрожняк. Його ніколи не тривожив головний біль, проте одна фатальна ніч змінила все життя Олексія.
На рабочем месте у меня случилась серия приступов эпилептических, после чего я попал в больницу, в реанимацию, где мне сказали сделать МРТ, и тогда мы узнали, что у меня опухоль в голове. Хлопець терміново зробив необхідну операцію з видалення пухлини. І рівно за рік сталося неочікуване для Олексія та його близьких. Ми з братом йшли просто по вулиці, і він просто на рівному місці упав на тротуарі, ну, опять же, в судорогах. Врачі обнаружили рост опухолі. Рост опухолі в часті головного мозку, де операція буде дуже опасна. Тому оперуватимуть цього разу за кордоном, аби втручання точно відбулося успішно. Ціна порятунку життя Олексія – 50 тисяч доларів, і зібрати їх необхідно терміново. До допомоги хлопцеві приєдналися всі знайомі і незнайомі йому добрі люди. В десятках кафе, ресторанах та інших закладах вони поставили скриньки для збору необхідних коштів. Вони показали себе от в такій от трудній ситуації, тобто в фінансовому плані и в моральном плане. То есть люди, о которых я вообще, там, допустим, не слышал годами, они вот именно в этот вот момент звонят мне, каким-то образом пытаются поддержать меня. Від такого не застрахований ніхто, казали лікарі, тому Олексій радить кожному. Жизнь цініть. Тому що, видите, в будь-який момент може произойти все, що угодно. В усьому підтримкою і опорою для Олексія є його брат Ігор, а також троє його племінників. Льоша приходить к ним в гості, вони всі зразу тут, к нему. Айоса, айоса. Він вже, в принципі, спланував сім'ю, дітей, ну, як би, наслідників, вже як вийде. Вот. І дуже би не хотілося, щоб ця недуга зламала плани на життя. У нього попереду все життя, а позаду Олексій хоче залишити одне – хворобу і спогади про неї. Тому всі близькі і рідні просять долучитися до порятунку Олексія, котрий будь-яку життєву негоду сприймає лише з посмішкою і надією на краще. Юля Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. 29 січня буковинці відзначили річницю подвигу героїв Крут. Цього дня у 1918 році 300 студентів в нерівному бою загинули, намагаючись зупинити під Києвом більшовицьку армію Михайла Муравйова. На центральній площі Чернівців активісти провели мітинг реквієм. На центральній площі міста виклали свічками слово «Крути» та підняли червоно-чорний прапор. Чернівецькі активісти влаштували мітинг реквієм у пам'ять про бій під Крутами, який відбувся 29 січня 1918 року. Люди повинні пам'ятати тих героїв, які загинули тоді, молодих студентів, і повинні розуміти, що точно такі ж самі герої зараз захищають нашу незалежність в зоні антитерористичної операції. Цей бій тривав близько 5 годин між 4-тисячним підрозділом Червоної гвардії під проводом Михайла Муравйова та загоном із київських курсантів і козаків вільного козацтва, що загалом нараховував близько 400 вояків. Наступ ворога було зупинено і здійснено організований відступ, руйнуючи за собою колії і мости. Це надало змогу українській делегації укласти Брест-Литовський мирний договір, який врятував молоду українську державність. Коли більшовики пішли на Україну, та як не було армії, пішли тільки студенти. І зараз у нас відбувається то саме. Із-за безпечності нашої колишньої влади було знищено наше українське військо. І зараз ми переживаємо ту саму російську агресію. І слава Богу, що наше українське військо змогло мобілізуватися завдяки волонтерам. Активісти читали вірші, присвячені воїнам, які загинули під Крутами, слухали пісні. Всі учасники взяли участь у молитві за душі героїв, котрі віддали своє життя 98 років тому. Душі рабів твоїх спасе упокой. І збережи їх у блаженній житті. Олександр Докін, Роман Пилатик, Чернівецький промінь. Таким був останній тиждень січня. Про день завтрашній журналісти телеканалу «Чернівецький промінь» розкажуть вам в найближчих випусках новин. Це була програма «Чернівці тиждень». З вами була Марина Скінтей. Дякую, що дивились. До зустрічі.